я займався бізнесом, будував, відновлював, створював нові проекти, створював нові житлові комплекси, будинки, майданчики спортивні. Все, що приносило людям позитив і радість. Чули тоді. Я цей день пам'ятаю дуже добре, ніби він був вчора. Ми проснулися о 5-й годині з дружиною. В телефонним їх дзвінкам мені позвонили і сказали, що в країні біда. Ми оперативно, буквально, напевно, годину взяли найпотрібніші речі. І з дружиною в першу чергу відправились на заправку, заправили автомобілі. Дружина поїхала у безпечне місце, а я з 7-ї ранку з оточенням близьких друзів, бізнесменів, партнерів, близьких, почали допомагати всім, чим можемо, Україні. Ну, насправді, перших декілька днів ми не знали, за що братися і що потрібно допомагати. Ми допомагали все, що можна було, всім, чим могли. Ну, вперше це було нам легше, це ресурси фінансові. В кожного були якісь свої заощадження, і ми там купляли харчі, купляли одяг, пальне. Ну, тобто, це був такий хаос. Я зараз, мені важко сказати, чим ми займалися. Мені здається, ми займалися всім, тому що не було розуміння, що треба конкретно. Ну, в подальшому воно вже відпрацювалося, що ми поділилися по напрямках. Хтось за харчі, хтось за воду, хтось за медицину, хтось за склади, доставка, логістика. Тобто, це там 2 тижні ми це відфільтровували. У нас декілька масштабних проєктів, які ми вже зробили, і які ще далі у нас в процесі. Це ми провезли, окрім цивільного транспорту, військовий транспорт. Ми на 103-ю бригаду провезли один пінцгавер, це шестиколісний легкоброньований автомобіль для евакуації. Спартан, це гусеничний евакуаційний транспорт наподобі ЛТЛБХи. Окрім 103-ї бригади, ми, звісно, ще допомагали 80-ка, 24-ка, інші бригади, які давали нам запити. Тобто максимально все, що могли, все робили. І воно потім якось так все було напрацьовано, що ми почали військові машини діставати, астри, газони, зіли, крази. Це за допомогою і бізнесу, і частково влади, і частково міністерства. Це такий був у нас тендем, і ми якось правильно рухалися в тому напрямку, і рухаємося далі. Я як бізнесмен 24 числа не думав про свій бізнес, про його зберігання, про те, що буде завтра. Одна була єдина мета – це чим пошвидше допомогти і чим швидше завершити війну, бо так як в стані війни бізнес не може процвітати, він не може працювати. Тому перша була задача – це зробити все для того, щоб завершилась війна. Про бізнес навіть не йшлось мови. Ну, насамперед мене мотивувало те, що відомі нам агресори прийшли на нашу землю, не зрозуміючи по яких причинах. І перше це було, звичайно, захистити свою батьківщину, захистити своїх близьких, рідних, наші діти, яким потрібно буде жити. Вони мають жити в незалежній, вільній Україні. І так як колись були наші прадіди-прабаби, тепер прийшла, мабуть, наш час. І наша доля, що ми маємо захищати нашу Україну, ми маємо зробити все для того, щоб якомога швидше перемогти і жити в вільній, незалежній Україні. Ми не забуваємо того, що в мене лишилась команда, і моя відсутність, вона, звичайно, що далась, якісь погані признаки, але в мене є прекрасна команда, яка прекрасно зараз працює в мірі можливості, яка зараз станом на даний дає працювати. Вони працюють, вони платять податки. Ми за період війни не звільнили жодного працівника. Взяли в свою команду 4 нових працівників, бо ми знаємо, ми впевнені, ми розуміємо, що ми переможемо, що війна завершиться. Потрібно розвиватися, потрібно будувати якісну, прекрасну державу. Ну, найбільше, напевно, що мені помогло з бізнесу зараз тут, це вміти бороти складнощі, труднощі. Ми з цим стикаємося тут часто, і бізнес він навчив, що ніколи не можна казати ні, це неможливо, це не робиться. Все робиться, правильний підхід, правильна команда, правильно поставлена задача, і ми все зробимо, і все прекрасно. Тому бізнес в тому плані мені поміг. І для мене було великим відкриттям, напевно, і з таким здивуванням,
що тут всі – це одна велика сім'я, один за одного переживають, один одному допомагають, готові поділитися будь-чим. І я, напевно, коли вступивши вже на військову службу і став на захист як військовослужбовець, я тоді відчув, що таке Збройні Сили, як вони живуть, як вони воюють. Це велика, крута сім'я. І насправді доля і мрія кожного військовослужбовця, вона тільки пришвидшує нашу перемогу. Бо, як ми знаємо, що одна людина може змінити світ, лише мрії, бажання і рухатись вперед. Насамперед я передаю вітання своїй дружині, яка чекає мене вдома. Передаю своїм батькам велике вітання. Я їм дякую, що вони виховали достойного сина, який не побоявся, який став на захист нашої держави. Всім своїм близьким, друзям, хто має можливість, не ставте в пріоритети бізнес, не ставте в пріоритети майбутнє своє. Якщо ми спільними цілями, спільними зусиллями не поборемо агресора і не виженемо ту нечисть з нашої країни, це все буде марно і воно вам не допоможе.